Випробування на життєздатність козацька держава мусила проходити, одночасно борючись із трьома потужними сусідами – Польщею, Росією та Туреччиною. І доводити всій Європі, на що здатні її армія та політичний провід. Тріумф козацької зброї. Для московської сторони поразка під Конотопом стала одним з найчорніших фрагментів її військової історії. Чи не вперше від ординських часів війську московського царя завдано такої втрати, коли було винищено найпривілейованішу та найродовитішу його частину? У військовій історії шальки Терезів працюють дуже чітко. Виграє сильніший. Під Конотопом козацьке військо та держава довели це своєю перемогою. Якщо подивитись на шкільну програму, там вона велика, треба за один рік багато що встигнути, зупинитися на події Конотопської битви не так легко. Я хочу сказати, що оцей ролик, він є дуже цікавою річчю. Учитель завжди зуміє утиснути інший матеріал, щось скоротити, щось дати на самостійне опрацювання, але знайти час, можливість поставити цей ролик. У переважній більшості людей головним видом пам'яті є пам'ять зорова. Є невелика кількість людей, яких домінує слухова пам'ять, але зорова – найосновніша. Якщо цей ролик поставити, то учень ніколи не забуде. Оцей матеріал, особливо у відеоформі, є дуже важливим, щоб у 8 класі відбитися на свідомості людей. І діти ці мають вписатися в загальнодемократичну систему поглядів, але стрижень до опору насильству сусіда з півночі чи зі сходу у них має залишитися. Там є фото оригінальних речей, наприклад, мушкетів, шабель, там є оригінальні портрети гетьманів-полководців, королів-царів. Там є, значить, іконографія з епохи. Ми трошки там, наприклад, смерть Богдана Хмельницького, це відома, значить, серія малюнків Тараса Шевченка. Тобто ми зробили такий мікс для того, щоб для дитини це не були виключно, значить, мурзілки, які бігають по екрану. І це цікаво, прикольно, значить, це оживлює, але щоб вона доторкнулася, так би мовити, і до якихось речей таких от, ну, оригінальних, да, автентичних, щоб вчитель міг сказати, отак виглядав, скажімо, справжній мушкет, що так виглядала шаб. Значить, козаки вже в 17 столітті використовували унітарний патрон. Він був паперовим, пороховий заряд плюс куля. Це тоді, як і європейські солдати, вони все носили окремо. Порох окремо, кулі окремо. Наш лицар мав, значить, от, приблизно на 30 патронів отакий патронтаж. Він, серцевина мала бути залізною або, ну, частіше дерев'яною. Тут є спеціальне кільце для великого пальця, для того, щоб було, ну, зручніше, так би мовити, її повертати в руках. От. Це так звана ординка або смик, значить, приблизно такі шаблі були. Ну, він такий доопрацьований, скажімо, польською шляхтою, українськими козаками, значить, але от сам цей тип шаблі, значить, він прийшов до нас із сходу, що зараз, значить, засвідчує, наскільки бойові традиції і взагалі воєнні практики козацтва, вони пов'язані як із Заходом, так і Сходом. З одного боку піхота озброєна мушкетами, да? А з іншого боку дуже багато озброєння традицій, які, значить, є Східною. Так, саме сюди.